Київська обласна рада провела чергову сесію. Депутати розглянули понад півсотні питань, прийняли 93 рішення, з них половина – за озвученими запитами. Переможця Паралімпійських ігор Віталія Романчука та його тренера Юрія Тимофеєва нагородили почесними грамотами голови обласної ради. Крім того, на сесії прийняли положення про виплату одноразових грошових винагород спортсменам і тренерам області із видів спорту інвалідів. Цим документом передбачено за перемогу в паралімпійських видах спорту виплачувати до 120 тисяч гривень з обласного бюджету спортсмену і половину цієї суми тренеру. Відповідні кошти будуть закладені у бюджеті наступного року. За 52 рішення прийнято. На сесії обласної ради представили головного керівника Волинської митниці Віктора Кривіцького. Головну трибуну ради той використовує, щоб повідомити про плани та відзвітувати про нинішню ситуацію. За 9 місяців цього року волинські митники зібрали до державної казни понад 3,5 мільярди гривень, а це 93% до доведених показників. Нагадаємо, що згідно з бюджетним законодавством всі доходи митниці спрямовуються державі. Однак наразі Волинь включена до пілотних областей, де триває експеримент. Це означає, що 50% коштів від перевиконання індикативних показників митниці йде до обласного бюджету на конкретне цільове призначення – ремонт та будівництво доріг. Однак, починаючи з травня поточного року, митницею не забезпечено виконання доведених цільових показників у жодному місяці, а виконання індикативного показника забезпечено лише у червні та серпні, внаслідок чого за останні 5 місяців надходження на ремонт доріг склали лише 3,9 мільйонів гривень. На превеликий жаль, і Володимир Петрович каже, вчора на нараді анонсувалося міністром фінансів, що на наступний рік цей експеримент не хоче Кабмін продовжувати і давати в дорожній фонд перевиконання плану, але ще можна боротися. Я думаю, використовуючи ситуацію, що у нас сьогодні є народний депутат, присутній в залі Гусь Ігор Володимирович, він повинен включитися в цей процес. Процес правильний, ми попросимо інших депутатів, наших представників в Верховній Раді, тому що області хочуть, щоб в них були дорожні фонди. Я розумію міністра фінансів, що легше сидіти зверху і розподіляти самому, але ми повинні поборотися за це. У планах Кривіцького розвивати інфраструктуру Волинської митниці, сприяти інвестиційному клімату в області та місцевому бізнесу, що займається зовнішньоекономічною діяльністю, а ще побороти контрабанду та корупцію. Тому ставить собі за ціль мінімізувати вплив так званого людського фактору при здійсненні митних формальностей. Далі відбулась ділова розмова головного митника з депутатами. Як ви бачите вирішення питання черг? Особливо для перевезення вантажів. Збільшивши транспортний поток і зменшити черги, нам потрібно на сьогодні реконструкція устя Луга, щоб там пішов грузовий поток. Вона сьогодні розпочата, але не доведена до кінця. І за рахунок оптимізації тих процедур, які в нас є сьогодні, і автоматизації цих процедур, ми збільшимо цей товарний поток і зменшимо черги. Це буде, ми залежніше на сьогоднішній день суміжними службами, ми відпрацюємо чітко процедури суміжними службами і з польською стороною. Тобто ми залежні від того, що нам потрібно обов'язково пропускати одинакову кількість машин. Тобто якщо ми пропускаємо 300, то вони повинні пропускати або брати цих 300 машин. А ми можемо 300 пропустити, а вони беруть тільки 200. І виникає певні колізії і проблеми. Кожний приход нового начальника митниці – це удар по особовому складу. 20-30% людей уходило звідтіля. Але я чую, що ще з Вінниці ваш попередній колега, то він півмитниці вигнав. Нормальних, правильних, фахових людей, які більше 20, а то й можливо більше років віддали митниці, державної митної служби, зараз фіскальні. Будь ласка, вивчіть ситуацію. Дайте нормальну оцінку, щоб не було того, що було з вашим попередником. Як ви вважаєте, чи покращить роботу митниці сканер, який вже по нашій інформації, і ті депутати, які тут сидять, мої колеги, ще півтора року назад, відвідуючи митницю, побачили, що він не працює. Сканер, який дозволяє побачити і перевірити вантаж, це справді той, що декларується, перевозиться, чи щось інше. Як ви вважаєте, його треба ремонтувати, чи можливо новий придбати, чи будемо так далі працювати? Сканер, з першого дня, як я приїхав, сканер не працював один день, на сьогоднішній день сканер працює. Вантаж, який йде з Німеччини на Україну, на німецько-польському кордоні, вертається 20% ПДВ. І коли порахували поступлення в бюджет,
Виявляється, що ці товари занижуються на Волинській митниці митна вартість, і непоступлення в бюджет по імпорту з Німеччини сягає 5 мільярдів євро. Це четверта частина бюджету. Скажіть, будь ласка, що вам треба для того, щоб легалізувати ці потоки з Німеччини? Ми не маємо сьогодні інформаційної підтримки з Європейського Союзу. Тобто ми не можемо отримати в онлайн-режимі інформацію, звіти, по яким документам. Це не, ви розумієте, це питання вирішується на міжурядовому рівні. І на сьогоднішній день ті запити, які робить наша митниця до польської, скажімо, сторони чи до німецької сторони, вони не знаходять підтримки, вони вважають, що це комерційна таємниця і не дають нам цієї інформації. Євросоюзу вигідно, не звітуючись перед нами, продавати сюди все, що включаючи і мотмох, і їм не треба перед нами звітуватися. Якщо вони розуміють, що занижуючи ціну, товар конкурентоспроможний на українському ринку, вони нічого не будуть робити для того, щоб ми отримали гроші в бюджет. Жаль, співпрацю треба починати не з тих безвізових законів в Верховній Раді, які нас заганяють і в тарифи, і в пенсійний вік, а от з таких, які нам гроші дають в бюджет вже зразу. На жаль, цього не робиться. Коли Євросоюз не пускає навіть 100 грам ковбаси до Польщі, да? Чому ми сьогодні пропускаємо 500 євро товарів без мита, без плати, і в контексті малого прикордонного руху ми накопичуємо при кордоні величезні товарні партії нерозмитненого без плати податків абсолютно товару, який потім вже самі купуємо в фокстротах, епіцентрах, метро і інших, навіть супермаркетах. Це проблема держави, питання номер один. Давайте будемо залучати засоби масової інформації, давайте будемо публічно показувати це і називати конкретні фамілії, хто займається цим. Конкретні фамілії, понимаєте? Не потрібно казати сьогодні загальними фразами. Хто сьогодні на всю область, скажіть, хто сьогодні дрібнить партії і завозить товар дрібними партіями? Росія приймає кучу законів по імпортозаміщенню в себе. Вона дає пільги власним виробникам, вона фінансує власних виробників, вона закриває митами закордонні продукти харчування, медикаменти для того, щоб в себе піднімався ринок. В нас за два роки війни нічого не зроблено для того, щоб ми почали при дефіциті валюті, при негативному валютному сальдо, валютному товарообміну, нічого не зроблено для того, щоб всі отримали, хто хоче вирощувати, незалежно що, вирощувати чи виробляти на промислових об'єктах, якісь пільги економічні. Тому це треба більше звертатися до Верховної Ради, щоб вони якось бралися за розум. Тому що дика ситуація в Євросоюзі, куди наші люди уїжджають на зарплату 1000 євро, де електроенергія повинна бути вища, тарифи повинні бути вищі. Ми їздимо за продуктами харчування і за медикаментами, тому що вони там дешевше. Це нонсенс. Хочу вам розказати про корупційні схеми, які були, є на рахунок розмитнення автомобілів. З кожного автомобіля наша держава недоотримує від 1000 до 2000 доларів при розмитненні. Тому що всі оці документи, які мали би йти з Євросоюзу, САДи, як називається там в Німеччині, Польщі, вони всі залишаються на території Єврозони. Далі приходить від руки писана бумажка. І є ще в нас такий журнал, ну чуть ли не плейбой, Швайка називається так в народі, Швайкенліст, від якого сидить спеціаліст на митниці і оцінює митну вартість товару. І через те він як хоче, так і розмитнює, так і оцінює. Голова обласної ради Ігор Палиця пообіцяв пану Кривіцькому підтримку представницької влади у державницьких справах. Але застеріг, що це скоріше не бонус, бо помилок та зловживань митниці не пробачатимуть. Обласна рада внесла зміни до обласного бюджету. Це пов'язано з тим, що до казни надійшли додаткові доходи в сумі майже 24 мільйони гривень. Як розподілили ці видатки, дізнавайтесь з сесійного рішення, яке з'явиться на офіційному сайті упродовж 5 робочих днів з часу проведення сесії. У бюджетної комісії новий голова фракції «Батьківщина» відкликала з цієї посади Людмилу Кирду та запропонувала нову кандидатуру Андрія Турака. Більшість обласної ради пристала на цю пропозицію. Головним лікарем обласного онкодиспансеру упродовж року буде Людмила Бубенова. Таким є остаточне рішення обласної ради. Нагадаємо, попередньо в онкодиспансері та обласному дитячому медичному територіальному об'єднанні відбулися вибори в колективах. Претендентів, яких обрали лікарі, слухала медична комісія обласної ради. І нарешті прозвучало останнє слово в цій історії, яке за всім депутатським корпусом. Але якщо пані Бубенову призначили без дискусій, то до кандидата на посаду гендиректора дитячої
лікарні Сергія Ляшенка були питання. Сергій Васильович, скажіть, будь ласка, чи на сьогоднішній день ви директором товариства з обмеженою відповідальністю «Євро-Ренгент»? Так є. А на якій основі ви тоді будете займати цю посаду? Там є конфлікт інтересів. Друге питання. Скажіть, будь ласка. Можете відповісти. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ви працювали в товаристві з обмеженою відповідальністю ГЕМО «Луцьк» і за що ви були з нього звільнені? Значить, по першому питанню, я займався підприємською діяльністю, і на сьогоднішній день закрите підприємство, це немає ніяких проблем і так далі. По другому питанню, я не працював в ГЕМО «Луцьк», я співпрацював з ним на договорних основах. Ніхто мене не звільняв, бо я туди не був прийнятий на роботу. Були порушені договірні умови з ГЕМО «Луцьк». Мене без попередження закрили двері, поміняли замки і вишвирнули, перепрошую. В цьому році нашою обласною лікарнею дитячою була закуплена трубка. І вона була закуплена на 80 тисяч гривень чи 60 тисяч гривень в вашому підприємстві, директором який ви на сьогоднішній день є. Це правда чи ні? Звичайно, що ні. Чи є у вас стаж роботи на керівних посадах у закладах охорони здоров'я типу начмеда або заступника головного лікаря? Це перше. І друге. Чи є у вас спеціалізація за спеціальністю організація для управління охорони здоров'я? Якщо є, то стаж роботи за даною спеціальністю. Дякую. З 2001 року завідуючи відділенням променевої діагностики. По курсах управління охорони здоров'я зараз перебуваю на стажуванні і відновлюю сертифікат, який закінчив дію в 2009 році. Я, розмовляючи із працівниками, я почув думку, що не був включений в списки Руцький Валерій, який довгий час працював в лікарні, є сьогодні сумісником, має великий життєвий досвід. Я депутат Волинської обласної ради вже четвертого скликання. Трошки знаю систему кадрів у Волинській області. І мені вважається, що Руцький на цій посаді був би дуже сильною фігурою. Я вас закликаю і прошу підтримати пана Ляшенка. Це дійсно чесна людина, порядна. Бачите, цілий список того, що було зроблено. Мало того, по ГЕМО «Луцьк», коли ми з вами профінансували 600 тисяч, щоб безкоштовно наших дітей в онкодиспансері робити комп'ютер, вони написали листа, де звинувачували мене в тому, що я їм не даю можливість заробляти гроші. Причому публічно це було сказано на спілці хірургів Волині. І встав Комарницький і сказав, у вас 800 гривень, а в міській лікарні 300. І ви звинувачуєте чоловіка, мене тобто, в корупційних діях. Я чекав їх на комісії, я їх запрошую. Всі ці листи в мене є. Дякую, і тому я вас дуже прошу. Ці всі питання про Руцького, якщо є корупція, то тільки в сторону Руцького. Більшістю голосів депутати доручили Ігорю Палиці укласти контракт на один рік із Сергієм Ляшенком. Разом з тим, доручено правоохоронним органам перевірити, чи відповідає дійсності інформація Святослава Кравчука про зловживання службовим становищем з боку пана Ляшенка. Прискіпливу увагу до роботи обох новообраних керівників обіцяє облдержадміністрація. У відповідності з делегованими повноваженнями управління охорони здоров'я буде проводити моніторинг і контролювати діяльність відповідних структур. То я надіюся, що через рік ми дамо вже своє заключення, депутатська комісія дасть своє заключення, а новопризначені керівники відзвітуються, і тоді ми приймемо кінцеве рішення там на 3, на 5 чи на скільки років. Для мене визначенням кваліфікації працівника не диплом. Для мене він не обов'язково повинен бути лікарем чи мати медичну освіту. Для мене буде результатом його роботи – це те, що будуть казати батьки хворих дітей, які там лежать, що будуть казати на вулиці, що будуть казати мої батьки, що вони почули на вулиці, і що буде казати колектив. А визначення когось з обласної адміністрації чи навіть нас з комісії мене не цікавить. Мене цікавить те, що будуть казати батьки і люди. Ковальську залізничну лікарню реорганізують у комунальне підприємство «Ковальська госпрозрахункова поліклініка Волинської обласної ради». Таким є рішення 50 депутатів. Встановлено, що госпрозрахункова поліклініка є правонаступником усіх майнових і немайнових прав і обов'язків державного закладу «Вузлова лікарня станції Коваль». Нагадаємо, питання попередньо дискутувалося на медичній та майновій комісіях, де звучали різні пропозиції. Між тим, ідею із госпрозрахунковою поліклінікою
поліклінікою визнали найбільш компромісною, але для поліклініки використовуватимуть тільки частину приміщень, а решту віддадуть під хоспіс та інші заклади медичного спрямування. Майно санаторію «Турія» безкоштовно передадуть на баланс Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Таким є рішення сесії обласної ради. Ініціатором виступило керівництво ліцею, і про його наміри ми повідомимо в одному з наступних випусків «Вісника». Нагадаємо, оздоровниця наразі не працює, має проблеми через втрату фінансування за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Чимало питань до попереднього керівника закладу Віталія Дунця, бо при його управлінні умудрилися накопичити до 5 мільйонів гривень боргів, з них понад 2 мільйони підприємствам, які припинили своє існування. Щоб врятувати майно санаторію, депутати вирішували передати його іншому комунальному підприємству «Лісові пісні», і було підписане відповідне розпорядження голови. Наразі воно буде скасоване. Обласна рада має намір відновити комунальне підприємство «Волиньоблагроліс». Рішення про його ліквідацію не без скандалу приймала минула каденція депутатів. Нинішня вирішила відмінити рішення попередників. Анатолій Грицюк, при головуванні якого створювався «Волиньоблагроліс», намагався воювати за це підприємство у судах самотужки, тож відновлення підприємства вважає справедливим. Ми створили серйозну конкуренцію державним лісам. Що ви смієтеся, Володимир Петрович? Я вам роблю зауваження, перестаньте сміятися. І от дивіться, шановні друзі, ми розрушили монополію, тому що міжгосподарський «Волиньагроліс» давав продукцію у вигляді ділової деревини, дров на 30% дешевше, і саме для бідних категорій. Але тоді оці козачки підпорядкувалися коліснику, узурпували владу і, розумієте, добру ідею знищили. Але позицію Грицюка підтримують не всі. То ми не можемо відмінити те рішення, правові наслідки якого вже настали. Які ж правові наслідки? По-перше, Держлісфонд. Держлісфонд весь сьогодні переданий в державний, верніше, лісфонд, який був в цих аграрних лісах, він сьогодні переданий до Державного лісового фонду. І ним опікується Агентство лісових ресурсів. Зворотнього механізму не передбачено, немає. Ми не можемо ліси забрати сьогодні на ці підприємства, які були раніше. Те майно, ті землі, де це майно знаходилося, на сьогоднішній день, я конкретно хочу сказати, наприклад, за дочірнє підприємство «Маневичий ліс», воно вже продане, воно розформовано, на тій території функціонує, господарює інший підприємець. Мене єдине запитання – де воно буде господарювати, чим воно буде займатися, чи не стане це знову ще одним тягарем на плечі бюджету обласної ради з тим, що будемо його дотувати коштами платників податків. Тут деякі колеги говорять, що вони голосували і створили цю організацію, а зараз говорять, вона убиточна, вона щось неправильно робить. Мало того, депутати, я вам доложу, що без соединение с государственным предприятием, державное предприятие лесовое господарство Волынское, лизало 700 тысяч кубов лису. Так вот эти 5 предприятий, которые присоединили, почему 1 200 000 режем? Потому что 500 тысяч наших денег режем. 500 тысяч кубов. И тут депутаты некоторые лоббировали интересы, тогда создав его, и Грицюк правильно говорит. А потом приходит Пупкин оттуда і забирають назад. І нас нагибали здесь, щоб голосували. Ігор Палиця зауважив, що закону порушувати ніхто не буде, але відновити справедливість щодо Волиньоблагролісу потрібно спробувати. Хтось каже, що треба ліс залишити державі, хай держава далі його пиляє, дає нам рознарядки, ми не повинні ним розпоряджатися, не повинні оберігати, тільки слідкувати за тим, коли там з'являються прогалини. Хтось вважає за те, що спробуємо повернути це «Волиньоблагроліс», і якщо нам вдасться по закону, а ми не збираємося порушувати закон, ми, може, і поновимо контроль громадян області, жителів області, над більш ніж 60 тисяч гектарів лісу, який був незаконно при Януковичі переданий, а я скажу більше, вкрадений з обласного бюджету, в принципі, по факту. Тому давайте визначатися. Більшістю голосів депутати підтримали запропонований проект рішення. Крім того, голові обласної ради доручено звернутися до суду щодо визнання незаконними розпоряджень голови ОДА, згідно з якими передали ліси Волиньоблагролісу до сфери управління державних лісгоспів.
не погоджувати надання в користування газоносні родовища ПАТ «Укргазвидобування». Обласна рада вкотре наголосила саме на такій позиції і на нинішній сесії. Державному монополісту відмовили в усіх клопотаннях. Позиція депутатів чітка – має бути філія зареєстрована на території Волині. Крім цього, депутати не погодили надання в користування надр бурштину та торфу. Депутати підтримали проєкт звернення до центральної влади авторства Михайла Скопюка. Йдеться про відрахування частини рентної плати за видобування газу до місцевих бюджетів. Нагадаємо, сьогодні 100% ренти спрямовується державі. За пропозицією голови обласної ради Ігоря Палиці, у зверненні йдеться не тільки про газ. Частина рентної плати не тільки за видобутий природний газ, а за видобути ті корисні копалини на території області до місцевих бюджетів. Якщо не заперечити з такою зміною, я ставлю такі формі. Вчора на раді регіонального розвитку це питання також прозвучало. Я думаю, що ми його просто посилимо, коли ми приймемо рішення. І прем'єр-міністр погодився, в проєкті змін до бюджету будуть враховані пропозиції про 5-відсоткове відрахування, значить, в місцеві бюджети від ренти за корисні копалини. Депутати обласної ради вимагають від виконавчої влади області узгоджувати всі дії в ході адміністративної реформи. На сьогодні, згідно із законодавством, до функції головної представницької влади входить затвердження перспективного плану формування територій та внесення змін до нього. Цю відповідальну місію депутати хочуть здійснювати, попередньо проаналізувавши всі документи. Втім, їх часто отримують лише напередодні сесії. Я просто хочу сказати, що без повноважень тільки клоун в цирку виступає. В нього немає за що спитати і що сказати, ніхто за це його не запитає. Ми тут не для того сидимо, щоб просто голосувати, коли вже було прийнято рішення і відправлені документи. Неповага до обласної ради, маючи навіть компетенцію на це обласної адміністрації, я вважаю, це неправильно. Тим часом вода та офісі реформ запевняють, що чітко дотримуються закону про добровільне об'єднання громад і вносять на сесію документи по тих громадах, де є бажання про створення ОТГ. Це було дійсно волевиявлення самих громад, ніхто на них не впливав, вони самі робили. Хто не визначився, він також має право на те, щоб не визначитися. Але для того, щоб ми зрозуміли, що ці громади потребують підтримки і потребують прямих бюджетних стосунків, значить вони повинні пройти процедуру погодження перспективного плану. В одних громадах якби ви спонукаєте громади до об'єднання, інші громади навпаки заторможуєте, щоб вони не об'єднувались. Оце таке враження складається по об'єднаних громадах. Якщо ви думаєте, що обласна рада є статистами в тій ситуації, ви помиляєтесь. Нас не можна ставити в позу зю, да? Якомусь здається. Ми приймаємо рішення теж виходячи з інтересів громади. Бо чиновники, як правило, їм треба поставити термінову галочку і план реформування завершений. Для нас є ж важливо, щоб воно пройшло згідно закону. Добровільне. На нинішній сесії депутатам знову було запропоновано внести зміни до перспективного плану. Як і минулого разу, виникає дискусія щодо Ратнівського району, бо там є незадоволені сільські ради. Ситуацію береться пояснити депутат Володимир Бондар, який обирався на Ратнівщині. В Заболоті є 4 сільських ради. 3 з них прийняло рішення сьогодні про об'єднання. Заболотівська громада є в перспективному плані, яку ми прийняли обласною радою. Але там було 4 чи 5 сільських рад. Сьогодні 4 прийняли рішення про об'єднання, одна не прийняла до сьогоднішнього дня. Ми просимо, щоб ці 4 об'єдналися, оскільки вони прийняли вже рішення про об'єднання, а 5-та з Домишель, яка не прийняла, щоб вона була сьогодні білим, вона не визначилась поки. Це її право бути невизначеною. В результаті за створення громад на Ратнівщині таки проголосували, хоча з другої спроби. Отож, пропонується створити там 3 об'єднані територіальні громади. Заболотівську селищну об'єднану територіальну громаду, вилучивши з неї, з Домишельську територіальну громаду. Також з'явиться нова Забродівська сільська об'єднана територіальна громада та Самарівська сільська об'єднана територіальна громада. Крім цього, буде створено Павлівську об'єднану територіальну громаду на Іваничівщині. З неї вилучать Милятинську, Колонську, Луковичівську, Радовичівську територіальні громади. У Ківерцівському районі буде створено Житичинську об'єднану територіальну громаду. Житичинці не побажали долучатися до Княгинівської ОТГ Луцького району. Також буде створено Озерцівську ОТГ, що не хоче приєднуватися до Ківерець.
У Ковальському районі буде нова Колодяжнинська сільська об'єднана територіальна громада шляхом вилучення її з Любитівської об'єднаної територіальної громади. А також з Білинської сільської об'єднаної територіальної громади вилучать Кричевичівську, Уховецьку та Скулинську територіальні громади. Досить цікаво розвиваються події в Луцькому районі. Там буде створено Підгайцівську сільську об'єднану територіальну громаду шляхом вилучення з неї Романівської територіальної громади та долучення Липинської територіальної громади. Нагадаємо, раніше Липинська територіальна громада мала бажання функціонувати самостійно. У Любомському районі буде створено Вишнівську сільську об'єднану територіальну громаду шляхом вилучення Вишнівської, Ладинської, Олеської, Радехівської та Штунської територіальних громад із Любомської міської ОТГ. Також до Вишнівської об'єднаної територіальної громади доєднається Римачівська. Її вилучать із Гущанської сільської об'єднаної територіальної громади.